в Полтавській області продовжується ознайомлення із регіоном. І сьогодні ми в Решетилівці. Так буде доволі коротка подорож нашим містом, нашою громадою. Заплановано дві локації. Це об'єкт обласної комунальної власності Решетилівський аграрний ліцей імені Броменського. Тут ми покажемо, ну, в першу чергу, які інфраструктурні об'єкти вдалося реалізувати за кошти обласного бюджету. Це саме приміщення ліцею, це спортивна зала, це гуртожиток, це зона відпочинку, яка далі продовжує будуватися. Ну, тобто такий комплекс, який ми хочемо презентувати нашому голові Верховної Ради. І другий, це не менш важливий об'єкт, але який має вже такий відтінок державного фінансування, тому що повністю знаходиться на державному утриманні. Це державне підприємство Всеукраїнський центр вишивки та килимарства. Там такі два підоб'єкти. Це, власне, сам центр, адміністративне приміщення, і де тимчасово розташовані майстерні. Ну і я сподіваюся, зацікавить Дмитра Олександровича і будівництво нашої фабрики, він ще її реконструкція та відродження. Я розповім, який шлях ми пройшли для цього, і, ну, звісно, будемо просити голову для того, щоб відновити фінансування на наш об'єкт. А саме в цьому році ми недоотримали 43 мільйони відповідно до тих планів і пропозицій, які озвучили міністр культури під час свого виступу. Чим будете компенсувати ці кошти, які недоотримали? Чим компенсувати, чи вони будуть компенсувати перед нами, я запитаю якраз у голови Верховної Ради. Це ж така воля депутатів, виділили чи бюджетного комітету, виділили ці кошти чи не виділили. Тому що якби вони мали обласне призначення, то ми б могли, мовно кажучи, з обласного бюджету витрачати. А так, це державний об'єкт, і туди витрачаються кошти виключно державного бюджету, а до цього вже було виділено 35 мільйонів гривень.